Як вас зовут тебе? Як Аня. Тебе? Анечка. А тебе як? Лера. Лерочка. А ти Саша. Святий Миколай зустрічає гостей у казковому будиночку на території замку князів Острозьких у Старокостянтинові. Після привітань з новорічними святами роздає їм подарунки. Тобі. І тобі, нашому, і тобі, хлопчику. Тим часом за дверима резиденції діти в очікуванні зустрічі з Миколаєм співають колядки. Обрядові народні пісні заспівали діти і для Миколая. Хто-то щедруйте, будь ласка. Давайте. Щедрючка прилетіла, ластівочка. 9-річні Аріна Лошак зі Старокостянтинова і Варя Кураш із Харкова розповіли, гостинами задоволені. Я йшла з гарним настроєм і мені сподобалось. Мені сподобався Миколай, я вірю у дива. Мені понравилось. Мама Варі Кураш, Ольга, каже, такі заходи потрібні для дітей. Діти без свят не можуть. Ми кожен намагаємося загадати бажання, щоб мир був, щоб діти були щасливі, щоб всі батьки додому повернулися. Аби діти були щасливі, в Святого Миколая є, розповів свій секрет. Миколай має бути добрий, добрий, вічливою людиною. І бажати дітям, що тільки добра. Щоб їх було щасливе дитинство, щоб Бог дав нам миру і щоб вони росли, як кажуть, щасливо росли, в щасливій державі. Резиденцію Святого Миколая на території замку князів Острозьких відкрили вдруге, розповів начальник управління культурної політики ресурсів виконкому Старокостянтинівської міської ради Олександр Афанасьєв. Діти відчувають цю атмосферу, магічність і, власне, за концепцією в нас є замковий кіт Маркіз, який, власне, завжди комунікує з нашими мешканцями громади і він запрошує, власне, Святого Миколая доєднатися і приїхати в місто Старокостянтинів і відкрити резиденцію. Замковий кіт Маркіз Сангушко вмостився на сундуку з подарунками, які дають усім відвідувачам резиденції, і в вікно виглядає гостей. Постійні відвідувачі резиденції – Валентина Черниш з внучками. Дітям тут весело і цікаво. Вони вон бігають тут, і малюки ці бігають. Резиденція Святого Миколая в Старокостянтинові працюватиме до 5 січня. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.